не даремно кажуть, що в здоровому тілі здоровий дух. І всі батьки хочуть бачити своїх дітей сильними, красивими та, головне, здоровими. Фахівці вважають, що потребу займатися спортом варто виховувати змалку. Тоді це дасть гарний результат. Саме тому телеканал «Київ» продовжує організовувати веселі старти для найспритніших школярів столиці. І сьогодні на старт. Увага! Перемога! Ми скажемо у київській школі номер 168. У київській школі номер 168 більше сотні дітей навчається у 25 інклюзивних класах. Заклад одним з перших почав впроваджувати інклюзивне навчання. Наші діти дуже талановиті, і навіть якщо вони мають особливі освітні потреби, вони потребують навчання і соціалізації у звичайній школі. У школі за всіма стандартами створений безбар'єрний простір, обладнані класи, сенсорна кімната та ігровий майданчик. Спеціально оснащено 3 спортзали. А в них, до речі, працює чимало шкільних гуртків. Батут, теніс настільний, легка атлетика, спортивна стрільба, волейбол граємо. «168-ма школа, вітаємо вас!» Просто за мить ми будемо розпочинати наші веселі старти, і ви готові вже вітати свої команди! Тож вітайте! У білих футболках команда «Спритні мураки»! У білих футболках команда «Спритні мурахи». Їхній силі і спритності позаздрить будь-хто, адже вони вправно стрибають на батутах, граційно танцюють, швидко плавають і їздять верхи. Серед них є чемпіони з футболу та тхеквондо. Наша команда «Спритні мурахи». Наш девіз. Ми мурахи, супергурт, переможе всіх ми тут. Конкуренція. Цю їм сьогодні складе команда у синьо-жовтих футболках. Це шалені мавпи. Зустрічайте їх! У синьо-жовтих футболках команда «Шалені мавпи». З ними важко боротися, адже до їхньої шаленості і мавпячої енергії додалися неабиякі спортивні здобутки. Вони займаються гімнастикою, танцями, боротьбою, футболом, стрибають на батутах і танцюють. Наша команда «Шалені мавпи». Наш девіз. Ми шалені мавпи. Будемо ми грати та перемагати. Дозвольте вас познайомлю з капітаном команди «Спритні мурахи». Це Олександр Шморгун. Він займається плаванням і волейболом. Поаплодуйте йому. А ось капітан команди «Шалені мавпи» – це Іван Заїка. Він футболіст. І він є чемпіоном Дарницького чемпіонату з футболу. Тож він сьогодні вестиме свою команду до перемоги. Ми з Мілою підтримуємо різні команди. Як бачите, це видно з наших футболок. Але наші симпатії нічого не вирішують. Тому що у нас є справедливий, неупереджений суддя. Вітайте, Сергій Харченко, сьогодні наш головний суддя. Сергій Харченко – голова Асоціації масового футболу Києва, почесний президент Асоціації пляжного футболу України. Упевнені, що він точно знає, що таке працювати у команді як одне ціле. Коли діти знаходяться в таких командних мероприятиях, у них залишається емоція, яка потім по житті постійно дає їм можливість комфортно себе відчувати в обществі. Допомагатиме сьогодні у суддівстві ваш вчитель фізкультури, вчитель вищої категорії Віктор Корешков. Зустрічайте його. У наших веселих стартах діє справедлива система оцінювання. Кожен учасник команди може принести своїй команді за правильне виконання естафети 1 бал. А ще 11 додатковий бал отримують ті, хто прийде до фінішу першими. А за неправильне виконання естафети бали будуть зніматися. Сьогодні разом з вами буде запалювати, танцювати, співати і стрибати наш друг посіпака Фред. І саме він сьогодні вирішить, хто буде найактивнішим вболівальником. Я вболіваю за команду «Мурахи». Бажаю їм перемоги. Вони дуже наполегливі.
і заслуговують на перемогу. Шалені мавпи молодці, вони переможуть. Я вболіваю за команду «Спритні мурахи», тому що вони переможуть. Я вболіваю за команду «Шалених мавп», тому що вони мої друзі. «Спритні мурахи – чемпіони! Мавпи, вперед!» Я вболіваю за обидві команди, бо вони дуже швидко бігають. Я вболіваю за всіх наших учнів, бо вони у нас дуже спритні. Незважаючи на всі свої негаразди, вони у нас самі-самі-самі улюблені, самі сміливі. Час нашої першої естафети, яка має назву «Смуга перешкод». Естафета номер один – «Смуга перешкод». Учасник пролазить у кільце, бере м'яч, біжить з ним змійкою між кубиками, встановлює м'яч на п'єдесталі і вертається до команди звичайним бігом. Другий біжить до п'єдесталу, забирає м'яч, оббігає з ним кубики, кладе у фішку, пролазить у кільце і віддає естафету наступному. Один, два, три! Ай, фішка впала у команди «Шалені мавпи». Так, треба її покласти назад, молодець. Передаємо естафету. Активніше, активніше. Починають діяти учасники. Так, треба. Після прикладу капітанів. М'яч покласти, м'яч не забуваємо. А м'яча так, не залишила. Не залишила м'яча. Вперед, туди вперед. Треба було бігти по прямій. Спритні мурахи трішечки відстають уже з такими перипетіями, але кожен учасник пришвидшується майже. Так, стартуємо від лінії старту. Ще не передали естафету. Ай-яй-яй-яй-яй, недосконале виконання. Починай стартувати Прави. Тільки, коли він передасть естафету. Змушує втрачати дорогоцінні секунди. Біжи, біжи! Вперед, вперед! За... Один раз, все зараз. Так, це така процедура важка, тут можна і заплутатися в цих наших маленька перешкодах. Маленька мурашка, давай! Вперед, вперед! Так. Важко, важко буде суддям вирахувати правильно учасників, які все зробили і правильно. І вже фінішує команда «Шалені мавпи» першими. Але треба добігти ще команді «Спритні мурахи». Біжи, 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 біжи. Команда має завершити змагання, адже... Можливо, ці учасники, які не встигли, зроблять все правильно, а можливо і ні. Завершено. Ми бачили, що трошки плуталися наші учасники, але зараз подивимося, яким буде вердикт наших суддів. 8-7 перші естафеті виграють «Шалені мавпи». Ось так скандують наші вболівальники. І це не єдина підтримка від школи для наших маленьких спортсменів. Зустрічайте Валерія Цюба. Слалом на роликах! I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible.
chase, I will reach, I will fly. Until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turn it dust to gold, and we'll dream impossible. У другій естафеті ми побачимо, наскільки вміють працювати командою учасники наших змагань. Ця естафета називається «Спритний змій». Естафета номер 2. «Спритний змій». Перший учасник біжить зі змією до фішки, оббігає її, повертається, забирає другого і біжить з ним до фішки. Перший учасник залишається, а другий біжить по третього. Потім третій біжить по четвертого і так далі, поки всі учасники не опиняться на іншому боці. Один, два, три! Поїхали! Капітани побігли, команд побігли, демонструють назад, неймовірну рішучість у виконанні вправ, цього досвід. Футбольний допомагає капітану шалених тепер мав, але забираємо учасники, учасника, наші спритні мурахи показують, що вони теж молодці. Головне розібратися, хто біжить ой, наступним. Хто буде. Поки що учасники справляються з цим двобої завданням. Хто ж швидше біжи, переправить біжи, молодець. Своїх гравців на той бій. А заплуталися дівчата у змії. Змій такий підступний. Мабуть, саме так Кирило Кожум'яка справлявся з змієм. Від лінії старту. Принаймні, наші спортсмени демонструють неабияку спритність свого команда. Молодці, не губіться, не губіться. Однакова але кількість гравців лишається у кожній команді. Обережніше на поворотах. Давайте, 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 шалені мавпи, я знаю, вперед, що вперед. У світі тваринному зі зміями ви, можливо, і стикалися. Обережно, обережно, і ось спритні мурахи трошки вириваються вперед. Цікаво, чи вдасться їм зберегти цю перевагу, можливо, вона тимчасова. І ось останній важкий учасник, змій. До передостання учасника. Несе змія, оббігайте всі фішки, оббігайте, вода. До кінця підтримаємо команду, шалених мав, вони молодці. Зараз дізнаємося від пана Сергія, нашого головного судді, вердикт суддів. 8-7, другий конкурс виграє спритні мурахи. Будемо розпочинати нашу третю естафету, яка має назву «Набивний». Естафета номер 3. «Набивний». Учасник перестрибує перепону з м'ячем в руках, а потім біжить між кубиками, набиваючи м'яч об підлогу. Назад повертається звичайним бігом і передає м'яч наступному учаснику. Один, два, три! Ось так набиваються м'ячі. По прямій біжать назад. Не дарма капітани команд казав, що вони народилися з м'ячами. Це таки правда. Останній теж перестрибуємо. Так, по прямій біжимо назад. О, як рівнесенько йдуть наші команди. Активно змагаються наші учасники команд. Це вам не баскетбольний м'яч. З ним втратила виконують шалені мавпи, але знову ж таки наші спортсмени завдання. Естафету. З помилками багато роботи буде у суддів. Нічого не зробиш. М'ячі у нас гандбольні, їх потрібно набивати обережніше. Ось так.
знову вирівнялися наші команди. Невідомо, хто ж прийде першим у цій естафеті. Буде кращим у цьому конкурсі, ще невідомо. Підтримує капітан команди «Шалені мавпи» своїх гравців. Втрачаємо м'яч. Перестрибуємо. Біжимо назад. І остання учасниця команди «Шалені мавпи» вже готова бігти. Біжи. Активніше. Спритні мурахи прийшли перші. У них були помилки. Нічия. 8-8. Жодне свято не обходиться без сюрпризів. І сьогодні на нашому святі зірка Сергій Костецький разом з вихованцями своєї танцювальної школи. Яскравий мейкап, ти дивишся через екран на всіх, красива мала, в мережі ти зірка моїх снів. Що ти робиш зі мною, скажи? Хвилюєш своїм фото всіх фоловерів, дірик забитий проханням номеру, але не зараз я тебе витягну. Цей день для нас телефон вимкнула. Естафета під номером 4 – коник. Естафета номер 4 – коник. Учасник скаче до фішки і назад на м'які деталі, як на конику. Повертається до команди і передає коника іншому гравцю. Один, два, три. Поїхали. Точніше, поскакали. Капітани команд показують справжнє наші капітани. Вміння. Скачать на цих конях. Верхової їзди. Трошки впав кінь. Але у команди «Шалені мавпи». Мурахів. Але вони все ж таки нічого собі. Тут треба мати довгі ноги, мабуть, як ми бачимо у цій стафеті. Тим паче шаленим осідлати коня. Вистрибуємо вище. Ось мурахи вириваються вперед. Нарешті. Мавпи дуже добре вміють стрибати. Головне не перехвалити учасників змагань. Але поки що мурахи все-таки їх випереджають. Непроста задача, непроста. Дивні техніки ми бачимо у виконанні наших атлетів-спортсменів. Хтось скаче боком, а хтось тягне коня під собою. Так, кінь вам це не просто так. Ось і зрівнялися наші команди. Вперед, не поспішайте. Спритні мурахи поки дуже, що трішечки випереджають. Дуже-дуже рівнесенько йдуть наші команди. Швидше шалених кричать мав своєму гравцю. Ось завалили коня ще раз. Учасники. Ну і ось
наїзниця проти вершника. І шалені мурахи у цьому двобої не втрачають коня, так як роблять це шалені мавпи. Так, а хто тут у нас з дівчат займається верховою їздою? Цікаво, як їй такий кінь? Вперед, вперед! Все ж таки скинув одного. Яка грація! Ви подивіться на учасника від команди «Спритні мурахи». Молодці! Молодці! Але молодці! Вони так добре справляються з цими конями. І остання учасниця в команді «Шалені мавпи» залишилася. Над собою піднімає коня Олександр. І вона таки доскаче до фінішу. Давай, давай, давай. І так, ми теж закінчили. Фінішувала команда «Шалених мавп». Зараз ми дізнаємося рішення суддів. Четвертий конкурс «Спритні мурахи» виграли з рахунком 9-8. Учні вашої школи підготували для вас ще один запальний подарунок. Латина від Валерії Мотилькової та Микити Шульги. Зустрічайте їх! Excuse me. Can I have your attention, please, for one more time? She tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. І наостанок ми приготували для вас завдання, яке перевірить вашу згуртованість. Це перетягування канату. Один, два, три. Тягнемо, тягнемо. Тягнуть. Ось так команда «Шалені мавпи» взяла. Тут уже на ривок пішла команда мавп. Так, давайте, «Шалені мавпи». Усю свою майстерність. А ось команда мурахи видиблась. Як вони? Але, можливо, ще ні. Тягнуть цю команду суперників на інший бій. Ще може змінитися. Ще один ривок. Так, ну, в принципі. Здається, все, так? Вже зрозуміло, що команда «Шалені мавпи» перетягнула. Ну що ж, який рахунок за цей конкурс присудять наші судді? 9-8.
на користь шалених мавп. І залишився у нас іще один теоретичний етап змагань. Зараз ми оголосимо вікторину і перевіримо теоретичні знання про спорт наших учасників. Як називається майданчик для боксу? А. Поле, Б. Плато, В. Ринг. Ринг. Це ринг. Ручні прискорювачі байдарок, каної та інших безмоторних човнів – це А. Весла, Б. Ракетки, В. Ключки. Весла. Це весла. Як називають молодих спортсменів? А. Юннати, Б. Юніори, В. Молодь. Юніори. Юніори. Що таке картинг? А. Вид моторного спорту на невеликих гоночних автомобілях. Б. Вид кінного спорту з бар'єрами. В. Вид веслувального спорту на відкритій воді. Автомобілі. Гоночних автомобілів. Яку гру французи називають літаючим півнем? А. Футбол, Б. Бадмінтон, В. Волейбол. Бадмінтон. Бамбінтон. Пане Сергію, оголосіть, будь ласка, результати. Перша команда відповідала шалена мавпи. 5 балів. Скритними мурахами тут відбувається 5 питань і 5 балів. Тобто нічия у нашому конкурсі вікторина. Ваша школа підготувала для вас приємний музичний подарунок. Зустрічайте пісня від Віри Німкової. Handle it. Always reaching out and there, just taking the things no worth having. Don't you worry about the thing. Don't you worry about the thing, mama. 'Cause I'll be standing on the side when you check it. А який же наш загальний рахунок? Спритний мурахів 46 балів. І шалені мавпи теж 46 балів. У нас є ще один бонусний конкурс для наших команд. Ви маєте 3 спроби. Якщо з 3 спроб ви потрапляєте у це кільце, команда отримує 1 бал. Капітан команди «Шалені мавпи» зараз налаштовується. Майже. Ай-яй-яй, небезпечно. Є! 2 очки. Учасник команди «Шалені мавпи» теж покаже, що він вміє. І зараз 3 спроба. Ну і зараз капітан команди «Спритні мурахи» Олександр. Не влучає капітан команди, але Богдан заробив 2 бали. Оголосіть, будь ласка, нам переможця сьогоднішніх веселих стартів. Перемагає команда «Спритні мурахи». Ваші оплески. Так, це була достойна боротьба, достойні суперники і чесна перемога. Зараз, як ми і обіцяли на початку, наш посіпака Фред обере найактивнішого вболівальника, який сьогодні більше за всіх вболівав за наші команди. Це оцей хлопчина. Я хочу дізнатися його ім'я. Як тебе звати? Захар. Поплескайте Захару, він круто вболівав. Оплески Захару. Друзі, я не можу сказати, що хтось вболівав сьогодні погано. Всі дуже круті, друзі, всі дуже класні.
капітан команди «Шалені мавпи» для своєї команди отримує срібний кубок з рук нашого судді. Вони змагалися дуже і дуже достойно. Молодці! Це була фантастична гра і суперкоманда. Ви молодці! Тепер, Олександре, буде нагороджуватися команда «Спритні мурахи». І, звісно ж, всі учасники отримують подарунки від наших веселих стартів з рук нашого посіпаки Фреда і наших суддів. Незважаючи на те, що у нас сьогодні є перші і другі, ці діти на власному прикладі показали, що спорт виховує особистість. Наші веселі старти продовжують загартовувати столичних школярів. І, можливо, наступної суботи саме у вашій школі ми скажемо на старт. Увага! Перемога! Побачимось за тиждень. Па-па!